Про нинішню Генасамблею та про українсько-американські відносини ми поговоримо далі із американською політологинею Мар'яною Буджерін. Вона долучається до ефіру телемарафону. Я вітаю вас, пані Мар'яно. Вітаю вас. Отже, відкриваються високі дебати. Україна буде чи не найважливішою темою, каже Жозеп Борель. Що саме, на вашу думку, буде обговорюватися? Які українські проблеми зараз зачіпають увесь світ? Ну, в першу чергу, це проблема війни і миру, так, і проблема засудження дій Російської Федерації як однієї з очільних держав і члена, постійного члена Ради безпеки ООН в Україні, а проблема скоєння злочинів, військових злочинів під час військових дій в Україні. І тут найголовніше, мені здається, буде власна позиція тих держав, які до сих пір займали досить нейтральну позицію. Тобто це, зокрема, держави глобального півдня, так званого, великі впливові регіональні лідери, такі як Індія, Пакистан, Бразилія, Південна Африка і так далі. Тобто наразі вони посідали таку дещо нейтральну територію, так? Але тут вже буде важче, мені здається, їм якось не висловитися в один чи інший бік. І тому цей якраз аспект буде дуже цікавим під час Генеральної асамблеї ООН. А як ми можемо їх схилити висловитися саме на наш бік? Ну, вони в першу чергу також керуватимуться своїми інтересами. До сих пір ми бачимо, що вони продовжують торгівлю з Російською Федерацією, в них є певні інтереси в цих стосунках, але чим далі затягується ця війна, чим страшніші злочини скоїть Росія в Україні, тим важче, в принципі, посідати, власне, цю нейтральну позицію, займати її. І ми вже чули, ми не знаємо багато деталей, але те, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді нібито висловився під час зустрічі саміту в Самарканді минулого тижня, що, мовляв, це не час на війну, і це інтерпретувалося як, мабуть, засудження чи натяк Путіну, що, можливо, терпець Індії також увірветься. Але, знову ж таки, від цих висловлювань до підтримки реальних дій, скажімо, як впровадження безпечної зони навколо Запорізької ЗАЕС. Зараз також на цю Генеральну асамблею приїжджає і генеральний директор МАГАТЕ, Рафаель Гроссі, власне, з цією пропозицією буде проштовхувати, буде розглядати можливість, як, власне, домовитись про запровадження такої зони. І в цьому питанні, мені здається, власне, позиція цих держав, багато з них, які є, власне, потенційними або запланованими реципієнтами постачань, власне, в галузі ядерної енергетики з боку Росії, їхня позиція буде дуже важливою. Ще одне важливе питання – це постачання зерна. На вашу думку, чи вдасться Україні заручитися підтримкою світу, щоб не дати Кремлю зірвати зараз Стамбульську зернову угоду? От Україна сподівається зібрати коаліцію на захист цього коридору, сказав Дмитро Кулеба. А на вашу думку, хто найімовірніше може бути у цій коаліції? Ну, знову ж таки, тут дуже цікава ситуація, коли ті держави, які от переважно в міжнародних відносинах, на них не звертають так багато уваги, держави там Африки, Азії, Південної Америки, вони можуть відіграти дуже ключову роль, тому що, оскільки вони, власне, здебільшого є реципієнтами, вони експортерами цього зерна, і на них ця криза, харчова криза, найсильніше відбивається. Це, власне, з їхньою, мабуть, такою позакулісною участю, скажімо так, і з тим позакулісним тиском, не явним, не в публічних висловлюваннях, а під час переговорів цієї Стамбульської угоди. Мені здається, це якраз їхня позиція дозволила, уможливила, скажімо так, ці угоди і створила тиск, певний тиск на Російську Федерацію.
Тобто ми тут бачимо певну перетасовку сил в міжнародних відносинах. Останнім часом також багато говорять про створення міжнародного трибуналу, який би покарав Росію. На вашу думку, які шанси його створити і також які шанси на виплати Україні репарацій потім? Ну, створити трибунал, очевидно, є для цього механізми. Його можна, наскільки, власне, Російська Федерація буде в цьому, до цього долучатися і наскільки можна буде, власне, поставити на підвести до суду тих винуватих, це залишається запитанням. Але, очевидно, розслідування вже, матеріали вже збираються, розслідування вже проводяться міжнародними організаціями. Нам залишається просто зачекати і подивитися, наскільки власне створення цього трибуналу буде можливим. Але навіть створення трибуналу, власне, що я хочу сказати, воно не означає автоматично, що ці процеси вони можуть закінчитися чимось таким, ну там засудженням цих злочинців, міжнародних злочинців, оскільки ми можемо передбачити, що Російська Федерація не співпрацюватиме з цим трибуналом. От Володимир Зеленський свого часу влучно назвав ООН супергероєм на пенсії. Скажіть, чи є зараз якісь ознаки того, що ця організація здатна повернути собі оці, так би мовити, суперздібності, замість просто висловлювати весь час занепокоєння? Ну, ви знаєте, ООН ніколи не була таким супергероєм в дії, насправді. Це є форум. Так, на ньому це структура така, яка може заблокуватися фактично будь-які дієві рішення, які може прийняти ООН, блокується однією з п'яти держав, які мають вето на Раді безпеки. Це так, як ну, створена ця організація після Другої світової війни. І мені здається, це трішки несправедливо очікувати від неї те, що вона просто не спроможна діяти. Це було так не від сьогодні, а було так вже десятиліттями. І тому оці формування коаліцій, власне, в межах ООН, в межах Генеральної асамблеї, залучання підтримки, це має місце, це є настільки ж важливо. Тут автоматично нічого не приймається. А як щодо реформування Радбезу, наприклад, скасування права вето? Таке можливе взагалі в реальності? Чи можливе, потрібне, скажімо так, на мою думку, так ми бачимо, що жодні такі дієві рішення, якщо одна з держав, які мають вето, власне, є під тим знаком питанням, власне, є та держава, яка або держава-агресор, то тоді цей механізм є заблокований. Скажімо, зараз знову ж таки з тою самою Запорізькою атомною електростанцією. Як запровадити туди миротворчою будь-який миротворчий контингент ООН, міжнародний? На це потрібно тільки рішення Ради безпеки ООН, а його не буде. Тому так, багато фахівців аргументують те, що треба частково віддати цю міць, цю владу від Радбезу до Генеральної асамблеї, можливо, мати змогу приймати такі великі рішення, важливі рішення якоюсь великою над більшістю голосів. Але наскільки це можливо, це, звичайно, інакше питання. В нас ще півхвилинки буквально лишається, але хочу все одно спитати з приводу заяви посла Бріджит Брінк щодо того, що США обговорюють з партнерами план реагування в разі застосування ядерної зброї проти України. Якою може бути така реакція в такому разі? Коротка відповідь на це – ми не знаємо, тому що ті заяви, які ми до сих пір чули, ми чули, що відповідь буде рішучою, відповідь буде там якоюсь там, але конкретно ми нічого не почули, і на це є причина. Тому що Україна не є захищена якимись силами ядерного стримування тих країн, які про це говорять, ані НАТО, членами НАТО, включаючи Сполучених Штатів. Тому вони дуже обережно вибирають ті погрози і ті слова, які можуть, власне, застосуватися. Мені здається, власне, дуже невтішна думка є про те, що попередити таке використання ядерної зброї якимось способом, якимось стримуванням є зараз дуже-дуже важко.
Пані Мар'яно, я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Дуже шкодую, що у нас так мало часу було. Сподіваюся, ми ще з вами побачимося в ефірі. Це була Мар'яна Буджерин, політологиня зі Сполучених Штатів Америки.